У наближених до лінії фронту Єлизаветівці, Катеринівці та Очеретиному, що на Донеччині, не залишилося жодної дитини. Підрозділ поліції «Білі Янголи» вивезли з Єлизаветівки у безпечне місце останню родину з дітьми. А як відбувалася ця евакуація? Дивіться далі. Вже з перших вулиць у селі Єлизаветівка, що на Донеччині, видно увесь жах війни, яку розв'язала Росія. Тут, схоже, не лишилося жодної вцілілої будівлі. Жити в цьому населеному пункті небезпечно. Крайні вулиці цього села повністю прострілюються. Обстріли настільки потужні, що навіть сторічні дерева також вирізаються одним великим осколком. Приблизно півроку назад, попри активні бойові дії, зовсім поруч в Єлизаветівці лишалось чимало дітей. Тоді юрба малечі водила поліцейських, які привезли гуманітарну допомогу, на екскурсію в зруйновану ворожими обстрілами рідну школу. А нині селище залишає остання родина з дітьми. Хочеш живий? Ну, да. А в школу? Да. В якому ти класі? Восьмом. Поки дорослі збираються, діти допомагають та навіть посміхаються. Та вже в машині Христина крадькома витирає сльози. Не забула родина і про своїх пернатих друзів. У нове життя з ними вирушають дві папуги. Як зовут? Соня і Ларі. Кирило тримає в руках іграшку пінгвіна на прізвисько Кукурузяник. Непокоїться, що варто трохи відремонтувати його дзьоб. Як зовут? Кукурузяник. Він вже схоманий, нічого. Потім прив'яжу на клей. Про себе ж хлопчик говорить менше, каже, до обстрілів звик, але поїхати звідси хоче. Сильно стріляють у вас тут? Та не дуже. Ну не сильно, але буває там. Ну не сильно. Ти боїшся? Ні. Привик? Ні. Ти хочеш їжджати? Звісно. Щоб берегти життя дітей у прифронтових населених пунктах, влада оголосила обов'язкову евакуацію. Вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей, і на цьому буде завершена евакуація з сел Єкатеринівка і Єлизаветівка. Наразі ситуація в цих селах дуже важка. На вчорашній день у нас було дві сім'ї, які ми повинні були супроводжувати. Це ця сім'я, що ми одразу зараз грузимо речі і вивозимо, ще одна сім'я. Але вночі, пізно ввечері, вони самостійно виїхали під нашим супровідом, тому що був дуже сильний щільний обстріл, і люди вже з дітьми не могли знаходитися. Родина тепер житиме у безпеці на Вінниччині. Раніше поліцейські екіпажі «Білий Янгол» вивозили родини з дітьми з Катеринівки та Очеретиного. Загалом під час обов'язкової евакуації на Донеччині вже врятували 126 дітей. Утім, залишається вивезти ще 128. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини.